Товариство, навпроти мене сидить Антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк. Також студію я, Роман Кравець, це у П2. Будум. Сьогодні тривожний будумц. Сьогодні тривожний будумс. Мене тут перед записом попросили забрати цю карточку, і Роман Романюк дуже смішно пожартував, каже, що Роман хоче показати, що він людина з доступом. Тому справді нам не треба карточки. Ми тут показуємо, що ми люди з доступами. І сьогодні ми говоримо про американські вибори. І вже є що підсумувати, тому що є очевидний уже переможець цих виборів. Юридично до інавгурації він ще не президент, але ми вже розуміємо переможця. І так само ми бачимо, що ну, відбулися вибори до Конгресу і, по суті, дві палати за республіканцями. Тобто, вся повнота влади, можна так сказати, у Трампа в руках. Що ти скажеш про ці вибори? Тако. Хоч, як і та як на душі, кажіть хочу, кажи, хочу почати. Кажі, кажі зважливо, зважливо та? Тобто Ми зараз будемо говорити про те, що значить це все для значить світу, підтримки України і все інше. Але я побачив, що якщо ми кажемо в кінці про наш збір, то ви донатите не дуже активно. Коли ми кажемо на початку, то ви донатите активніше. Тому на початку кажу, ми з Романом дозбируємо на 10 мавіків для роти uh, гонор. Так, ті, хто задонатять, отримають. Можна виграти книжки, Єпчанки. можна виграти, з автографом, можна виграти футболки з підписами легендарних бійців, значить, гонора. Так, і так. можна виграти модель дрона. Лютий, така буде тільки у вас і у Майкла Джексона, але він нікому не розкаже. А у вас буде уже так? нікому не розкаже. Уже нікому не розкаже. Так. Більш ні в кого її нема. От вона зараз у нас, а потім буде у вас, і все. Та тому е, донайте, не стісняйтесь. Е, е, карточка, номер е, та і банки там не буде, та карточка, яка ви думаєте, буде зі, сп, зі споду там під, під е, цим відео. Не соромця. Та? І там же ж буде вступ в Клуб Української правди. То зараз теж дуже актуальна е, штука. Якщо е, ви розумієте, якщо ви нас дивитесь, то ви знаєте, там у нас є певні проблеми з певними добродіями, та у яких скоро теж будуть проблеми з іншими добродіями. Е, про що ми сьогодні поговоримо? Тому вступайте в Клуб Української правди, донайте і поїхали. Наче. Америка. Казав е, покійний мідіт: Америка хитра тітка. Америка. Що важливо? Привітаємо. Е, мудрий. Я У <laughs> 2019 році е, був такий мем в Україні Мудрий народ значить, е, вибрав по приколу. Е, Ой, хоча казав один співак. Так, та, говорили, говорили люди, mm -hmm. що Але бачите, воно ще якось і не, не все так однозначно вийшло. Та? Тому, е, що ми хочемо сказати, попривітати по, Америку з е, великим досягненням, найбільшим занепокоєнням е, стосовно американських виборів, насправді, було не так навіть те, хто їх виграє. А чи спокійно все? Як те, що там може так. початися, ну, що, типу, такі масові заворухи вплоть до. Е, там, якоїсь громадянських таких відкритих там, силових протистоянь, тому що американське спільство дуже неелектризоване, і там всяке, всякого могли чекати. Та? Тобто, в разі, там, якби Ніздряв, Ніздрю Камала виграла вибори, то могли б бути, могло б бути всяке. Та? А так, Трамп виграв, по-перше, безапеляційно, по-друге, і вже, типу, Демократична адміністрація і Камала і Байден привітали і Трампа навіть І Володимир Олександрович і по телефону поговорив. І привітав Це наступний наш крок, Ми та що я до того, щоб Байден вже навіть запросив цього Трампа на себе. В них в це називається президент Електа. Тобто той, який вже обраний, але ще не той. його. А, ще не може підписувати бумажки, роздавати команди. А, він вже, значить, домовилися про зустріч тому. Все там, якби стабільно і спокійно. Та? Тобто це е, дуже хороша значить, річ, тому що дестабілізація внутрішня в, в такому значить е, ключовому гравці у світі, вона зіграла на руку тільки е, там, е, Сі, Путіну і інші ці автократичні вісі, і це могло бути найгірше. Тато тобто вони насправді там їхні пропагандистські мережі, мережі впливу, вони е, плотно працювали для дестабілізації. Це перше. Вторе. В перший же день, коли стало зрозуміло, що там Трамп уже, значить, elected і безальтернативно, та? Тобто кому він зробив закордонні дзвінки? Та? Кільком європейським лідерам, таким ключовим. І всім форпостам, э, значить, і точкам э, опори або напруги, які Сполучені Штати э, от за Байдена, які були ключовими, значить, тригерними точками. Та? Трамп поговорив з Володимиром Зеленським, що для нас важливо. Що, значить, я сьогодні слухав Дениса Шмигаля, він прям дуже радів з цього приводу стосовно того, яка була, значить, конструктивна розмова. Ну, ну треба передати Роман від читачів. Бачиш, він тут був, а я не, не встиг. Ну, Любі читачі, ви не, не соромтесь, надсилайте нам презенти для е зверхників державних, ми їм все все передаємо. Спілкування з Зеленським, плюс відбулись дві телефонні розмови так само у Трампа з прем'єром Японії новим зі Сібою Сіґеру і з президентом Південної Кореї Юнсок. Юн це для нас теж важливо, тому що от з Юн Сук Йолем вони говорили про Північну Корею. Це для нас зараз великий виклик. І, Саме про залучення диму... військ. Демократична адміністрація проект, не могла нічого різко ніяких рішень ухвалювати, тому що ну очевидно було, що Байден не міг, бо якби в нього там закінчуються вже якісь повноваження, то ну, міг, але він такий, а що я буду. Ну, тобто вони вибудовують там Союз, такий США, Південна Корея, Японія, ну плюс там Австралія і інші країни. Але от він такий, типу, структурний. Не? Тобто, це не, не про рішення сьогодні на сьогодні. Це про рішення сьогодні, там через 2-3 роки там буде таке, ну в Китаї будуть великі проблеми в цьому плані, бо вони там страшно мілітаризують Японію, і там росіяни з китайцями це. З цього дуже нервується. Ну, але це, типу, не сьогодні на сьогодні. А росі... ці північно-корейські і російські значить, військові вже в, в бойових діях залучені, і нам треба якась швидка реакція. Мені здається, що о, Трамп навіть не інаугурований, може, типу, в цьому плані посприяти. Тому що о, о, він такий, як я днями записував значить, інтерв'ю з Ігорем Гринівим, і він о, дуже дотепно сказав, що. О, Адміністрація от, Байдена і відповідно Гаріс вона займалася і якби виграла, то займалася б далі от, модерацією цієї ескалації, контрольована ескалація Контролю, контролем ескалації. А Трамп буде сам займатися ескалацією там, де типу, вважатиме за потрібне. І От мені здається, що от Північна Корея це якраз хороша точка, де він може прикласти ці свої ескалаційні прагнення. А ти бачив, до речі, фільм зараз в кінотеатрах іде учень про становлення Дональда Трампа? Е, ще не бачив. Шурман. Ну, не, не сором, у мене, як це? Дуже класний фільм. фістам. Про мене не Роман, не мав часу. Треба подивитися, бо кидай все подивитися, тому що про його становлення, і власне про його юриста, який багато в чому навчив його життя і у цієї манери атакувати. Не атакувати і все спростовувати. Я дивився, бо чимало всяких документальних фільмів про Трампа. Старих про його там становлених бізнесмена цього нового не бачивши ну в будь-якому разі, це точно дуже непередбачувана людина. Окей, да, тут е, це теж важлива штука, да це от те, що ми хотіли сказати. Тобто, Трамп, по-перше, в середні країни плюс-мінус ну, спокійно все закінчив, і всі зовнішні якісь тригерні точки, які були в під час кампанії, і взагалі в під час останнього там президентства Байдена, так тобто, він теж послав сигнали всім, кому треба, що в принципі будемо далі працювати. Тому я сподіваюся, що якогось там. Кінця світу, який панував в українських соцмережах останні там кілька день, та, що люди трошечки видихайте, земляйте, подихайте, потрогайте траву, та, подивіться, щось, якісь звіти по комунікаціях. Тобто, все, все буде інакше. Але я сподіваюся, що все не буде е, катастрофічно. Ну правда, в тому, що ми не знаємо, як буде, і ніхто не знає, так, як ніхто буде, не, не знає. Як буде. При тому, що я думаю, що навіть сам Трамп не дуже не до кінця, не до кінця розуміє, до кінця що знає, що, він, знає, що буде він буде робити. Але е, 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 що цікаво, що от е, всі ці апеляції до того, що от ну вже ж Трамп був один раз, та і нічого там не сталося страшного. Та тобто тут треба розуміти, що, що Трамп під час першого о, президента і Трамп під час другого президента це два, два різних, різні Трампа. Та? це... Плюс у нього конгрес о, зараз. По перше, Дві під час палати. першого президентства він ну половину сроку сам не розумів, що він в принципі може. Де межі його повноважень. Типу, як це все працює, і куди треба натиснути, щоб отримати цей. Плюс в нього була о, опозиція демократична, яка блокувала купу його ініціатив о, якраз в конгресі. Плюс віце-президент Пенс зовсім інша людина аніж Джей Дівенс. Це про мадореформаторів, та, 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 та. так звані. Це до асоціації чогось в Україні прийнято асоціювати Трампа з Януковичем. У нього є там група своїх младореформаторів, свій Саша Сноматолог, скажімо так. <ріху> Але Америка це трохи, це, це це трохи світ, інше, та. ніж ніж Донецьк. Да? Тому е, треба це розуміти. От, е, а під час другого президентства Трамп уже на вході знає, як працює державний механізм, знає, хто йому буде заважати, знає, на кого замінити людей, які будуть, можуть йому потенційно заважати. І головне, він плюс-мінус розуміє, що він хоче. Уже на вході, та це, от якщо порівнювати така дуже вільна порівняння у Віри Андруховича, є два романи: та перший рекреації, другий московяда. Та то рекреації на початку скушнуваті. А на кінець, знаєш, він вже розганяється. Він розуміє, типу, що він може як письменник. І От московіда вже написана вся, от на цьому піднесенні, так і президентства Трампа. Та перше було таке по Пора, друге буде, мені здається, ну таким потужним, як прийнято казати, в Україні. Плюс е, ще одна важлива річ, що зараз Трамп, прямо вже на вході, е, розуміє, що йому не треба е, зберігати рейтинги, тому що третього президентства не дано. Його просто не буде. Ну, не буває третє президентом Сполучених Штатів, ти ну, може тому, бути. Така схема, як, тільки знаєш, два може сроки. Бути, як як вражся, типу, що Медведєв на один. Не що? може. Та ну, типу не побачиш. Не, не, побачиш. Ну, ну, бачиш. Просто фізично, тобто конституційне обмеження, що ти просто взагалі за життя може бути тільки два рази президентом. Ні, ну дивіться, Якщо Манюк б... сказав, значить все. Інакше б так, все. Обама вже був би третій раз, а не можна. Так? Може він не хоче. так само не та, та сама проблема ж зараз в, вкупи насправді молодих е політиків. Подивися, в Польщі Анджей Дуда. Тобто він двічі був президентом, все, більше не може. Йому, типу, він молодий. В принципі, а всі інші посади, це виходить е йти на пониження. І він, е так само, Еммануель Макрон. Та ж сама історія: двічі підряд президент, супермолодий, в розквіті політичних сил, але типу, немає куди дітися. Так само і Трамп буде, ну але вже після другого президента буде такий, як Байден. А це зараз, то йому вже, в принципі, там про розквіт політичних сил вже, мабуть, буде не з руки. Просто дискусія ще йде, що е, Трамп, він, е, скажімо так, заздрить не демократичним лідером, а більш диктаторським режимом, в плані повноти влади і збереження влади. Не ну, я, чесно кажучи, далекий від, від цього. Та? Тобто він е, рвався другий. Раз до влади того, що він вважав, що його перший раз обікрали. Знаєш, і воно захраювали. І воно Як його каже ти, діаспора і, про віктора Ющенка. Та, та воно його муляло. От і тепер він дорвал, Ну повернувся, значить, повертається в, в цей. І тому я до того що багато хто припускає там курс його дій, виходячи з того, хто його оточував під час кампанії. Та, але казав один мудрий український чоловік, чия прізвища не хочу називати, що кандидат в президенти і президент це не одна й та сама людина. Часом ці люди навіть не знайомі між собою. <рес> та, та, та це навіть не однофамільці, це дві зовсім різних людини. Так само і тут. Тату. Тому судити по тому, хто був поруч з ним час кампанії, дуже складно. Очевидно, що величезний вплив матиме Дональд Трамп молодший, відповідно, Джей Дівенс, який друг Дональда Трампа молодшого. І оця от родинна така: зять, оця, оця вся така mm. маленька тусовка, яка насправді їхній який головний головне бажання. Та? Тобто очолити оце от середовище мага Make America Great Again, щоб на наступному політичному циклі свого кандидата підірватися в лідери республіканців, на тому що розуміють, що Трамп останній раз на верхівці, і от вони сприймають це як Трамплін до того до майбутнього свого політичного. Але ти говорив про таке певне. Панічні настрої у соціальних мережах стосовно перемоги е, Трампа, угу. але разом з тим, ми з тобою знаємо, що багато хто в політичній українській еліті сприймає перемогу Трампа як е, позитивний, позитивний знак, що на, нарешті може щось нарешті зрушити з місця, тому що політика демократів вона була доволі прогнозованою. А е, власне Трамп може. Як це, як це прийнято казати, що краще вже жахливий кінець, аніж безкінечний жах, що він може просто рішучі якісь дії спри, е, прийняти? так. Ну нам воно навряд чи сподобається, ті його рішучі дії. Нам там... слухай, і багато його заяв не сподобається наступно. Та, та, тобто так, так, так. не та. треба і... ним зачаровуватись, це очевидно. У Байдена, якщо пам'ятаєш, була спецпредставниця по Україні Пріцкер. От вона займалася тут бізнесом, відновленням і тим іншим. Я думаю, що Трамп так само збереже цю посаду, можливо, наповнить її трошки іншим змістом. І, очевидно, що це буде не така лояльна фігура, як Пріцкер. Очевидно, це буде хтось суперкритичний. Не дай Боже, знаєш там. Багато є всяких персоналів, які могли б на це місце претендувати. Це значить що? Дві речі. Перша, що хотів сказати, значить, по Україну, це. Представництво о, Трампа в Україні, ну хто там буде? Я думаю, що там і в посольстві може бути зміни. Не знаю точно, але мені здається, що це було б-мінус плюс о, логічно з його точки зору. Так? Плюс ну, представник як спецпредставник він якийсь по Україні, це будуть о, такі. О, Ну, бульдоги, які будуть тут ніякої лірики, мені здається, от період лірики в американсько-українських стосунках закінчився. Це буде дуже прагматично, дуже жорстке, досить таке агресивне, агресивний менеджмент того курсу реформ, які треба будуть. Плюс мені здається, що так чи інакше ми так само мусимо готуватися до. Того, щоб забувати, зараз Байден встигне, сподіваємося, до моменту інавгурації Трампа витратити тих 6 мільярдів, які були безповоротної обіцяв. фінансової так, так, допомоги так. на озброєння Україні. Але мені здається, що це останній пакет власне безповоротної допомоги. Та? Що все, що далі буде робити Трамп, це буде або якесь кредитування, або мікро, ну, типу, під якісь там мінімальні відсотки, або під російські фонди заморожені ці активи, або. Ліс, який так само доведеться потім повертати. Мені здається, що е, підтримка ну, кількісно е, може і не зменшиться, але е, ну, вона точно стане е, Але ми за неї будемо неї будемо платити, та. або е, європейці. Частково теж. Тому що те, що, якщо подивитися інтерв'ю Джей Ді Венса, то його, Дуже агресивний чувак його концепт того, як має розвиватися далі от менеджмент війни в Україні, полягав в тому, що американці відходять від цієї історії, а вона залишається європейською історією. Тобто, якщо це проблема європейської безпеки, то якби європейці мають і заплатити за те, щоб забезпечити свою безпеку. Це для нас дуже неприємна історія, м'яко кажучи, критична. Питання тільки в тому, наскільки неприємною зможе зробити цю історію Трамп для Росії. Тобто тому що там, окрім Медведєва, ніхто особих насправді заяв там заяв не робив. Радості не виявляв. Та? Тобто я читаю такого добродія знаєш, Путінський там, один з найближчих олігархів Дірі Паска. Добродій, і, і він, значить, такий досить песимістичний. Та він чимось його пости мені нагадують пости українських соцмереж. Та? Тобто він а, не має цю русську шапку закидательства. А він, а, найгарніший його пост був: ну що, тіпа, до травня, значить, нафта по 50 доларів, і мир буде скрізь. Та? Тобто, Да, тому що це все такий агресивний менеджмент, який от зараз на хвилі от піднесення цього Трамп може собі дозволити. Знаєш, старший такий впливовий бандіт, не бандіт а. Трамп для мене особлення такого от справжнього американського духу. Не у цього такого ліберального, о, ліберально демократичного коли ми за цінності, це а а за ті сполучені штати, які стали о, світовим гегемоном. Такі мають на увазі оця американська мрія з низів. І така агресія має на увазі, во типу ну, мій інтер спершу перш за все, мій інтерес. Друге, я дуже агресивний в відстоюванні свого інтересу, я його чітко розумію. і Я можу, кому треба дати по зубах за свій інтерес, кому треба допомогти, щоб тому, хто мій союзник. Знаєш, тобто такий великий світовий поліцейський, мені здається, повертається в кімнату. Подивимося, наскільки він буде успішним і наскільки і чого це нам коштуватиме. Це те, що хотіла сказати. Та тепер що стосується того, що Трамп має майже там диктаторську владу. Ну, таку монобільшість в Америці, тому що треба розуміти, що Трамп, президент, відповідно, уряд в Америці формує президент, значить, виконавча влада в руках Трампа, а законодавча влада в руках республіканців, тому що і Сенат, і Палату представників зараз там будуть республіканські більшості, і Верховний суд. Це треба теж розуміти. Так? Тобто медіатор між законодавчою і виконавчою владами так само е, про Трампівський. Там багато суддів, призначених ще за його каденції, і от останні е, рік-півтора, мабуть, в Штатах якраз там маса проблем з тим, що консервативний порядок денний е, Верховний суд якраз підтримує. Та ж історія про заборону абортів, всього іншого, теж якраз вони почалися з цього такої консервативної. Консервативного повороту Верховного суду. Тобто ззовні здається, що у Трампа якби ну така, вважай, диктаторська влада. Але треба розуміти, перше, що там в Америці всі, ну, і там сенатори і представники в палаті представників, та що конгресмени вони обираються всі, по суті, по округах, і кожен із них має величезну персональну політичну кар'єру. Це не буде так, як в Україні, що, типу, прийшли, скажімо так, нові обличчя, які ну, вчора там торгували біля ШАМи, сьогодні стали народним депутатом. Відповідно, вони голосують, так як там батя сказав, так вони роблять. Та? В Америці так воно не робить. Навіть якщо подивитися там історію підтримки пакетів допомоги Україні, то вона була проголосована якраз за. Вдяки наявності в республіканській партії там кількох груп, які готові були співпрацювати з демократами, тобто там кожен сам собі, типу, політик, є там звичайно група таких. Трохова та фанатів, ультра, ультра. Ультрасів, таких трампські ультраси. Та, вони якби, будуть ну, просто брати під козирок. Але е, ну, законодавча влада вона хоч і буде республіканською, але вона не буде Трампівською. Та Трамп і республіканська партія це не одне і те саме. Це е, важливо. Очевидно, що адміністрація, о, Білий дім, буде максимально лояльна і ну, туди будуть відбирати. Е, Ну, теж треба розуміти, що люди будуть відбирати суперпрофесіоналів, Думаєш? людей з великим полі... ну, і політичним бізнесовим бекграундом, але які будуть суперлояльні. Ти таких... що ти так думаєш? І... Я думаю, навпаки, лояльність першочергово буде. Просто Америка не Україна, і ти можеш знайти ну, не знаю, там, керівників величезних е інвестиційних фондів, які там рулять половиною Китаю. І при тому, ну тобто, це люди знають, що таке гроші, як вони ходять, як купити півсвіту. Але при тому вони будуть супер лояльними, розумієш. Тобто в нього вибір набагато краще ніж Володимира Олександровича. Дивись, я я. Я вже думаю, що тобі треба писати помаленьку автобіографію мені Так. Україна не Америка, знаєш <свісна> то не мені треба. <свісна> <свісна> Україна не Америка. Я, може б навіть був би не проти, щоб Україна була Америка. Навпаки, на в на треба... Олині, такі там, колоски, отак от гладиш. Давай туди. це якусь петицію, навпаки, зареєструємо, щоб Україну прийняли в склад Сполучених Штатів. Хочеш 51 штатом зареєструвати. Да, так, да, так, давайте там. попробуємо. А чим чорт не шутить, знаєш, може, десь це. Було. А Тому... петицію до кого? Типу? Куди писати? <свісна> <свісна> Я вже не знаю, кому молитись. Кому молитись? <свісна> <свісна> То мені здається, що він буде максимально ну, такий потужний Трамп, але він все одно не буде путіним, навіть не кажучи вже про те, щоб Цзіньпіном. Але теж дуже цікава тенденція. Дуже цікава тенденція, що хотів ще сказати. Бачиш, виборець американський розуміє, що от під час кампанії чого Харіс програла? Того, що демократи кілька разів міняли те, що вони хочуть. Знаєш, а, і в кінці вони вийшли на там протистояння економічне, плюс те, що типу, треба сильний лідер, щоб протистояти сильному альянсу, о, значить, диктатуру. І коли це був Байден, то у нього там досвід і все, то це е, Паттерн працював на нього. А коли стала е, жінка, е, яка от була максимум віцепрезидентом, то воно, значить, е, виборець не засоціював його. А Трамп, навпаки, типу е, отримав цей от посил, попри те, що він там е, засуджений за кримінальний злочин, е, там, шлявся з порносірками і тому подібні штуки, все одно народ... О, ну, йому бачиш, пам'ятаєш, ми навіть читали різні йому, аналітики ще минулого року, що всі ці скандали. Вони працювали на ну, його технології дуже правильно спрацювали, що вони на користь використовували його ці всі Там, справи. І, і, і воно так е, в підсумку і вийшло. Та? І зараз виборець американський відчув, що йому треба набагато більш е, керований в плані е, швидкості прийняття рішень державний апарат. Да, тому що от згадай історію з, українською, з останнім пакетом української ми дуже допомоги. Ми, пам'ятаємо, нуну це було. Ну, тобто року? вони пішли собі на канікули, а ми такі типу, ей, пацани, в нас тут снаряди закінчуються. Так, І це було ну, насправді. І ті, і ті, були за те, щоб проголосувати, питання було тільки в тому, щоб як як, би нам зібратися, як би це затягнути, як зробити на цьому політичні бали. Та тепер виходить у Трампа буде о, обидві палати о, конгресу і його сам. Тобто він зможе гарантувати прийняття або не прийняття якихось рішень, які він озвучить в процесі переговорів якихось таємних домовленостей чи публічних домовленостей з сильними світу цього. Але тобто що... він скаже, ми зробимо так. І так буде так зроблено. Буде, так. Так, але з іншого це боку, велика перевага. Це це правда, перевага. Але з іншого боку, йому нема на кого буде скидне, не буде на кого скидати негатив. В плані того, що він а якщо... йому вже не треба. Думаєш? Йому в нього політичних перспектив уже нема. Все, це оце останнє, що він типу буде робити в політиці. Оце останній раз він прийшов. І все, далі в нього немає. Ну ти не можеш третій раз бути президентом Сполучених Штатів. А йти просто конгресменом чи кимось після того, як ти був президентом сполучених штатів, по моєму немає таких прикладів в історіях, коли б люди потім йшли займатися якимись такими е... ним, керує бажання помсти чи величності. У швидше мені здається, от бажання показати, ну типу, вернуть звіра в клітку. знаєш навпаки, випустити звіра з клітки, і от в природне там середовище. Та? І я показ... вам покажу показати всім іншим, да. От китайцям наваляти там щось. Воно таке, от в ньому відчувається ця агресія, і знаєш, мені здається, ним керує образа. Така американська образа за те, що яка в нього там головна претензія до китайців? Та? Тобто, що їхній ну, їхні політичний, економічний швидше і геополітичний успіх побудований на тому, що вони вкрали американські технології. Та? Тобто, американці туди прийшли за дешевою робочою силою, привели гроші. Китайці вкрали їхні технології і тепер витискають американців з світових ринків за рахунок вкрадених у них же технологій? Ну так, ну типа кажучи словами Віктора Федоровича, це не по поняттям, так типа не роблять, знаєш? і треба ну, вернутися і показати, хто тут батя. От таке мені здається ну, відчуття. Та? Як ти відчуваєш роль Ілона Маска? Подальшому. О він красавчик в плані, Я думаю, що він зараз під плані бабула, політичних піднімер. технологій. Тобто, в нього, космічні е... його програми зараз просто будуть. Вау. Космічні. Просто, просто, щас космічні його. Щас, навіть, просто космічні програми будуть. у Ілона Маска. Для нас це буде дуже погана історія. Так, це, бо вони ну, проти там, підтримки України в, плані, в такому форматі, як, як вона була. Безповоротної. Так, тобто, да, Бо маску хочеться, щоб давали гроші на його ракети і, там, на колонізацію Марса, а не на те, щоб ми зберегли собі якісь міста Сходу там, України. Тобто, це для нього якби нецінність. І це типу, велика проблема, тому що там велике середовище таких от, ділків, які хочуть заробляти, а не витратити. Гроші в Україні. Але е, у нього є риса, яка е, стратегічно працює на нас. Та? Тобто, Це його ненависть до китайців. Да? Тобто, от мені здається, що якою б не була е, трампівська адміністрація, вона однозначно буде антикитайською. І для нас, а це значить, що вони будуть не давати об'єднуватися Росії з Китаєм. Вони не дадуть Китаю остаточно поглинути, поглинути Росію. Росію. Та, сісти на її, е, Будуть намагатися. Отак, от. Це їхня якби, головна задача. Це для нас проблематично, тому що це може бути частково за рахунок наших перспектив, тому що вони можуть там вести перемовини про якесь там не типу, якийсь корейський сценарій, типу невизнання там окупації, але фактично окупація якоїсь частини території. Трамп однозначно, мені здається, можна вже принаймні на даному етапі говорити про закінчення історії з планами перемоги там, і формулами миру, тобто, вся титанічна робота Андрія Борисовича Єрмака. Іде просто в ні, ну вона важлива з точки зору медійності. Тобто ми Уже намагалися ні. приймати на себе. Уже не важливо. Просто ми вже два, два роки потратили на розмови організації, на поїздки Андрія Борисовича. І зараз вони, ну по суті, принаймні на якийсь час абсолютно втратять е перспективу. Та. От, а ну, там план перемоги. Ну, теж мені здається, прям перший пункт там вступ Україну запрошення України в НАТО. Мені здається, що ну, все можна. Байден вже цього не зробить, тому що не зробить. По-перше, він не зможе цього зробити, тому що для того, щоб це зробити, йому треба натиснути на Шольца. І щоб а Шольцев планує... Шольц посипався. В нього посипався. Та, та, та. Та, та. Бачиш, е... в нього теж криза політична почалася. Ну, він мені здається, спеціально дотянув її до цих виборів, щоб розуміти, як далі буде. Тому що британці і французи, згадай, вони достроково перезапустилися. Макрон зразу після європейських виборів в Європарламент пішов і перезапустив систему. Британці теж трошки раніше, але теж в принципі могли сунак міг би спокійно там ще сидіти далі. Але вони вирішили, щоб не синхронізувати це перезавантаження з американським, щоб підготуватися внутрішньо до цього. Вони зробили це раніше. А Шольц ні шольц сидів. Да, коаліція розпалася. сидів. Вічекав до він сам вигнав цього міністра фінансів. фінансів. Тобто це було його проактивний, якби прокор. Контрольована ескалація. Контрольований розпад. Да. Так. Тому, ну, І зараз натиснути на нього, щоб він там погодився на запрошення України в НАТО, мені це мертвий номер, це неможливо. Та? От, і тепер... Е, якщо... Я все одно розумієш, я навіть ну, спілкуюся з різними людьми, все одно тему НАТО. Зеленський на всіх зустрічах дотепер, до, до цієї хвилини, коли ми записуємо подкаст, він все одно її піднімає. Це правильно, і будь-який український президент, будь який там прямі всі, хто має якийсь вплив в Україні, їздить на якісь міжнародні зустрічі, включно там із журналістами і з активістами, всі мусять про це говорити, тому що це єдиний спосіб гарантувати мир в цій частині світу. За ну за. Затягнути, е, включити так, Україну. А може в пора шукати інші якісь механізми, інші немає суїди. іншого механізму. Механізм, це повна окупація Росії. От воно буде Ні, або. Це, це типу, не вибір наш. Або так, або Хай так. так. Хай пока. Цього, немає. Оцього третього шляху кучмівського цього е, багатовекторності її не існує. А так? Ми не про так? Поки є можна. Путін, а Путін є. Та і вся його путінська система колективного Путіна є. Ми не можемо залишатись блоком. Тому що для нас позаблоковість означає поступову втрату той тобто, суверенітету і взагалі. Немає ніяких гарантії безпеки, нема, інших немає. Нема. Ну, тобто, або це будуть гарантії безпеки всіх членів НАТО окремо, двосторонні, типу, а які нам будуть треба всі? Відпові... Чи нам треба ключових ядерну зброю? Нащо нам всі? Тому що. Питання, подивися на нинішню війну. Це війна кількості. Розумієш? Треба всі. Чим більше, тим. Тим лучше. Ну то всі, якщо дивитись цей подкаст, пожалуйста, давайте ну, давай не подаємо. Шольц, що шо ти от це от розводиш ці Давай, о... коли там, 15 січня 25-го року Шольц поставить питання про довіру уряду у парламенті. Шановний, 16 січня. Ще скільки часу до того времени? Давайте. Не, не Да, Ну подивися, просто немає іншого механізму. Да? І мені здається, що з Європою треба говорити категоріями. От, е, мені здається, що Трамп е, це якраз про, про категорію прагматичного діалогу. Та? І, от, наприклад, та ж Німеччина, її головний. Політичний, мені здається, інтерес зараз для відновлення економіки, для відновлення конкурентоспоможності там, її автомобільної промисловості. Це те, щоб російський газ дешевий, йшов по українській трубі в Європу. А цього не буде, поки тут не буде НАТО. Нато це гарант того, що от можна вести бізнес as usual. Все, це остання територія, яку треба просто о, накрити цією парасолькою НАТО. І тоді не буде про що спорить. Тоді можна буде просто торгувати, просто вести бізнес, слухати своїх, не знаю, там, Рахманінових і. Робіть свій. Чайковських коротше. цей слухати, читати своїх Достоєвських і все останнє восхвалять велику руську культуру. Так, Ми не Роман, проти, але тільки, не але тільки після того, як отут буде парасоль Канад. Все. От ми тільки входимо в НАТО, і далі нас, нас ваші двосторонні стосунки взагалі не інтересують. Ми готові будемо транспортувати все, що угодно, куди угодно, в будь-яких калічествах, але щоб тут стояли НАТОвський сапог, топтав українські степи. От так мені здається, якщо ми будемо з ними досить прагматично говорити, то з цього може щось получиться. Тому що вибори в Америці показали, що просто демократичні цінності і загроза демократії вже не є мотивуючим фактором. Для, а, ти, Роман, а Ти не ситуація. хочеш бути мером Луцька. Мером Луцька? А там, по-мороманю, є мером Луцька. Принаймні, був до останнього О, часу. Так я, от так Ми я... про Трампа, про сім'ю Трампа розказуємо. Ага. Ні, ми, ми навіть не родичі та? з тим Романюк. Я Він пам'ятаю, чи, чи зараз Романюк, чи ні, але, але був якийсь час. Та. Просто навели Волині багато романюків, тут нічого з тим не зроблю. Але ми не родичі. Ну, але взагалі ні, не хочу. Е, я що хотів сказати? Тільки якщо ти будеш мером Франківська, О. і ми ще підв'яжемо якогось Ромчика Лозинська, щоб він був мером. Мером Львова, Львова, все, Галицько-волинська та. община. Так, та, пам'ятаєш, там же ж галицько волинське князівство засновував хто? Хто? Князь Роман. Не може бути. Та. А Данило Романович і Василько Романович сини, сини князя Романа. Так що синки бавдять. <гум> Договорилися. <Договорились. гум> а як починалося з Америки? Знає? Все було добре. Що я хотів тебе ще запитати, Романе. Ну, судячи з усього, багато хто говорить, що якийсь практичний результат виборів Сполучених Штатів на Україну стосовно якої вже завершення буде вже навесні, навесні. Може, мені здається, що може бути швидше. От і я думаю. То що. мені здається, що політичні домовленості якісь, якщо вони будуть, то проговорюватись вони почнуть набагато швидше ніж. Ну вже не... дзвінок був Зеленського вночі, знаєш. Зразу. Ну це зразу. Поки знаєш, я ж тобі кажу, не треба дивитися на нього окремо. На нього треба дивитися Комплексно. в контексті. Та? Тобто, от він поговорив з Україною, з Південною Кореєю, з Японією. Я не дивився, чи з саудитами говорив. Саудитами ще не було новин. Я переглядав. от. Треба от подивитись, То есть, всі якісь реперні точки. Плюс там Бенімін Натаняху вже там празник у нього, бо Трамп, його, типу, головний друг. Там, та, та. там же ж зять там Трампа. Давна Близький друг. А, та. Та, Тому, та, як та, би, це, ну, на цю українську. А дзвін... що ти так? На український а, дзвінок. Давня історія. Треба... Ну, просто в Японії там теж. Не, якщо не будемо заглиблятися в цю в цю Ладно. тему, бо ми її не закінчимо ніколи. Да, словом, це. Шир, в ширшому контексті треба дивитися на український дзвінок. Та, але так само, що в ширшому контексті треба буде дивитися на те, що взагалі робить Трамп. Тому що він ж не може в Україні щось робити. В нього основний фокус все-таки буде, мені здається, на Китай і на Та? От, от туди то, е, е, там скоро в японців, і в корейців, і в тайванців, у всіх буде е, досить веселе життя. Ну загалом. Любі глядачі. ми е, Останні кілька випусків закінчуємо такими терапевтичними значить, вправами наші подкасти. Тобто, е, і це я теж хочу закінчити так само. Просто розумійте, вам може здаватися, що світ летить в одне місце. Це насправді. Це так, правда. Так, так, <свят2> це і, правда. так і є так і є. Але ми в цьому місці світ уже чекаємо. Так? Тому е, ми просто його там зустрінемо. І, ну насправді що в цій ситуації залишається обов'язково донатити на сили оборони, і якщо ви хочете підтримати наш збір для вовків да Вінчі, ми збираємо на мавіки 10 мавіків. Ми вам будемо дуже вдячні. І е, що запам'ятає сьогодні наш глядач? По перше, що ми дуже багато говорили про Америку, але ми маємо плани на Галичину і Волинь. Отак, от це був Роман Романюк і Роман Кравець у П2.